Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі розетка з терморегулятором. Ось така. Дана розетка прийшла мені в просто біленькій коробочці, без будь-яких надписів. Також була інструкція на англійській мові та, звичайно, сама розетка. Давайте я вам розповім більш детально, як вона працює. Ну що ж, друзі, давайте я вам розповім про 5 режимів роботи, які дана розетка має. Перший режим – це сам терморегулятор. Увімкнення або вимкнення ваших приладів по температурі. Дивіться, перша строчка – температура, яка зараз у кімнаті. Температура дійсно відповідає дійсності. Даний прибор має погрішність 0,1 градуса. Тобто, дивіться, зараз 27,4 градуса. Якщо я візьму даний датчик в руку, як ви бачите, температура на задньому фоні почала рости. Чому росте? Тому що температура мого тіла, звичайно, 36,6 градусів. Друга строчка написано on, третя off. Тобто, даний прибор настроєний в мене, що коли буде температура 50 градусів, даний прибор увімкнеться. Коли буде температура впаде нижче 40, він вимкнеться. Прибор вмикається і вимикається, тоді загорається індикатор синього кольору. Також можна настроїти на навпаки. Прибор вмикається, коли 40 градусів, і вимикається, коли 50. Да? Тобто ці значення ви можете регулювати, як вам завгодно. Прибор має лінійку значень від мінус 40 до плюс 120 градусів Цельсія. Наступний режим. Нажимаємо кнопочку MOD. Переключаємо на F01. Цей режим циклічний, він працює як? Максимальне значення 99 годин, 59 хвилин. Мінімальне значення 1 хвилина. Тобто, як працює даний циклічний таймер? Одну хвилину він працює, потім одну хвилину він не працює. І так циклічно до безкінечності. Да, давайте запустимо. Щоб запустити даний таймер, потрібно зажати кнопочку MOD. Ну що ж, як ви бачите, загорівся синенький індикатор та почав мигати іконка ON. Да? Тобто це означає, що таймер вимкнено. Давайте зачекаємо одну хвилину і побачимо, як таймер вимкнеться. Як ви бачите, тепер мигає іконочка OFF, тобто таймер вимкнувся. І через одну хвилину таймер включиться знову. І так циклічно до безкінечності. І так, щоб вимкнути дану циклічність, потрібно також зажати кнопочку MOD. Як ви бачите, іконочка OFF перестала бликати, тому це значить, що даний цикл він виключений. Йдемо далі. Нажимаємо ще раз MOD. Бачимо F02. Це таймер з затримкою увімкнення. Да? Тобто, зараз стоїть одна хвилина, давайте його запустимо. Також запускається довгим зажатием кнопочки MOD. Як ви бачите, таймер запустився і через одну хвилину дана розетка увімкнеться. Тобто дана функція – це затримка увімкнення. Також нагадую вам, що даний таймер можна запрограмувати тільки на 99 годин і 59 хвилин. Більше, на жаль, не можна. Бачите, він увімкнувся і на таблу 0. Що ж, давайте його вимкнемо. Йдемо далі. F03 – це теж саме, тільки на вимкнення. Да? Тобто ви, наприклад, поставили термію в себе в кімнаті на обігрів і поставили, допустимо, 30 хвилин. І через 30 хвилин таймер вимкнеться. Бачите, тут, як завжди, стоїть одна хвилина по замовчуванню. І я увімкнув, і бликає індикатор SD-OFF. Давайте дочекаємося одну хвилинку, щоб він вимкнувся. Як ви бачите, через хвилинку він вимкнувся. Йдемо далі. F04. Режим відкладеного запуску та вимкнення. Наприклад, так як зараз стоїть в мене по одній хвилині, через хвилину він увімкнеться, потім через хвилину він вимкнеться. Однократно, да? Тобто ви в себе вдома можете поставити ту саму термію, наприклад, через годину він увімкнеться, потім попрацює там, наприклад, 30 хвилин і вимкнеться. Однократну затримку
дії якогось приладу в вашому домі ви можете запрограмувати. Але повторюю, що це однократно. Давайте дочекаємося, щоб він вимкнувся. До речі, що в мене в руці, якщо вам цікаво, на задньому фоні, це павербанк від компанії Fermi, обзорчик, на який ви можете подивитися по ссилці, яка зараз вилізе, або в описі. Як ви бачите, цикл таймеру спрацював на вимкнення і вимкнення, і таймер відключився. Все, це всі 5 режимів, які дана розетка може вам запропонувати. Давайте подивимось на основні її характеристики. Як ви бачите, може пропускати через себе 16 ампер і 3680 ватт. Провод даної розетки досить великий, і мені здається, що тут, якщо я не помиляюся, 1.5 метри. Також дана кнопочка, яка знаходиться під індикатором роботи, це ресет, який скидує всі ваші показники до заводських значень. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях, постараюсь на них відповісти. Так, друзі, всім дякую, що подивилися це відео. Якщо воно було вам корисне, будь ласка, ставте лайки, пишіть свої коментарі, запитання, підписуйтесь на канал. Всім добра, всім удачі і слава нашій Україні. Все, всім пока-пока.